Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка знайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка ректор СумДПУ Юрій Ляной, перший проректор Любов Пшенична і проректор Віталій Шийко були запрошені на засідання Ради ректорів Сумщини, участь у якій взяв віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. Сказати, що у освітній галузі чимало проблем, не сказати нічого. Механізм вирішення цього гордієвого вузла потребує системного підходу у поєднанні з державницьким поглядом на галузь в цілому і на її місце у системі народного господарства. Проблеми загальновідомі, а от ступінь їхньої гостроти можна визначити лише при тісному спілкуванні і обміні думками. А тому віце-прем'єр з гуманітарних питань В'ячеслав Кириленко разом із заступником міністра освіти і науки України Юрієм Рашкевичем, губернатором Сумщини Миколою Клочком і народним депутатом Олегом Медуницею сіли за стіл переговорів з керівниками закладів вищої освіти Сумщини. Назву лише основні вузькі місця, над якими і освітянам України, і, зокрема, ректорам закладів вищої освіти регіону, треба серйозно замислитися з огляду на те, що у травні наступного року відбудеться конференція міністрів освіти країн-членів Болонського процесу, на якій Україна має презентувати свою освітню модель. Це і якість освіти, стрижень для всіх без винятку країн Старого світу. Це є інклюзивність і не лише для людей з обмеженими можливостями, а й для тих, кого від осередків науки відділяють певні відстані. Яка економічно обґрунтована вартість підготовки одного фахівця магістерського рівня і скільки таких фахівців треба для ефективного функціонування певної галузі? Скажімо, у Сполучених Штатах Америки на одне робоче місце, яке передбачає кваліфікацію магістра, припадають два робітники з кваліфікацією на рівні бакалавра і сім, які не потребують певної кваліфікації. А у нас чимало дипломованих двірників. Як якомога ефективніше і якнайшвидше впровадити інноваційні освітні технології? Як отримати в Україні своїх абітурієнтів і студентів, що їдуть навчатися за кордон, при цьому залучити до українських університетів якомога більше іноземців? Проблема проблем – необхідність підготовки викладачів для викладання у вищій школі. Адже колишній інженер-викладач у технічному університеті – це неправильно. І саме Сумський державний педагогічний університет готує фахівців, які покликані навчити тих, хто згодом навчатиме. Нарада ректорів і планувалася, і відбулася багатоаспектною, на якій кожен керівник закладу вищої освіти – мав і привнести до загального пулу своє бачення певних аспектів освітнього процесу і виокремити із регіонального освітянського портфоліо щось своє, аби вдосконалити підготовку студентів. Своєрідним ключем для вирішення тих питань, які сьогодні піднімались на цій нараді, а проблем сьогодні у нас багато, але саме головне, що повинна бути якість освіти в наших українських університетів. Якщо цей механізм запрацює, то у кожного університету буде і абітурієнти, наша молодь не буде виїжджати за кордон в інші навчальні заклади. І всі ті питання, які сьогодні стоять перед нашими університетами, вони самі собою будуть вирішуватися. І мені приємно, що наші гості глибоко знають ті проблеми, які стоять сьогодні перед освітою України. А якщо є такий діалог безпосередньо керівників вищих навчальних закладів з Міністерством освіти України, з профільними міністром нашим і віце-прем'єром, то всі ті проблеми будуть вирішуватись в нашій країні. Чергове планове засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка відбулося у понеділок, 29 жовтня. Ректор педагогічного університету, а водночас і голова конкурсної комісії з обрання на вакантні посади науково-педагогічних працівників професор Юрій Ляной представив членам вченої ради двох кандидатів на посади завідувачів кафедр. Кандидат біологічних наук, доцент Олександр Говорун, був обраний завідувачем кафедри біології людини і тварин природничого географічного факультету, а кандидат педагогічних наук, доцент Олена Іваній, затверджена на посаді завідувача кафедри права та методики викладання правознавства навчально-наукового інституту історії та філософії. Обрали члени вченої ради п'ятьох викладачів на посади професорів різних кафедр, інститутів і факультетів СумДПУ імені Макаренка.
Підбиваючи підсумки вступної кампанії 2018 року, відповідальний секретар приймальної комісії Юрій Хворостіна назвав кілька цифр, що дають уявлення про збільшення контингенту студентів кузні педагогічних кадрів Сумщини. Кількість поданих заяв за ступенем бакалавр і магістр наближається до 4900. І за цим показником Сумський педагогічний університет увійшов до топ-100 найпопулярніших закладів вищої освіти України. При цьому є відчутна позитивна динаміка збільшення кількості бажаючих навчатися саме в СумДПУ. Середній конкурс на місця державного замовлення перевищує 7 осіб на місце. Студентів-іноземців зараховано на навчання 134. Загалом на сьогоднішній день в Сумському педагогічному університеті навчається понад 4700 осіб. За словами першого проректора, професора Любові Пшеничної, яка доповідала про рейтингування роботи науково-педагогічних працівників в університеті, найближчим часом буде розроблено відповідне положення, яке відобразить усі найважливіші аспекти цього процесу, яке буде винесене на затвердження вченою радою СумДПУ імені Макаренка. Проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук професор Віталій Шийко, доповів про результати зарахування до аспірантури. У поточному році, за його словами, аспірантами-бюджетниками стали 20 осіб. Троє навчатимуться на комерційній основі, троє аспірантів – студенти-іноземці з Китаю і Сербії. Загалом на сьогоднішній день в аспірантурі Сумського педагогічного університету навчається 107 здобувачів, і це найкращий показник за майже сторічну історію університету. Члени вченої ради затвердили кілька положень, оновили перелік наукових шкіл, яких нараховується 20, надали рекомендації щодо друку та надання грифу СумДПУ і на цьому завершили своє жовтневе засідання. Наступне заплановане на останній понеділок листопада. Можливості платформи Web of Science для пошуку, аналізу та публікації наукових досліджень – така тема семінару, який для науковців Сумського педагогічного провела експерт з інформаційно-аналітичних ресурсів, кандидат біологічних наук Ірина Тиханкова. Ірина Олександрівна представляє відділ сигнальних систем клініки Інституту молекулярної біології та генетики Національної академії наук України, а ще компанію Clarivate Analytics, яка є виробником платформи Web of Science, що об'єднує 15 баз даних, де проіндексовано понад 34 тисячі наукових видань. Знайомила столичний науковець своїх сумських колег з певними нюансами написання і подання статей до наукометричної бази Web of Science. Ці знання необхідні для одержання вчених звань, для відповідних рейтингів університету, для ідентифікації наших науковців у науковому просторі. Вже понад піввіку місцем, де науковці обмінюються інформацією, є наукові видання. Але є чимало інших способів участь у наукових і науково-методичних конференціях, публікація наукових статей, монографій, патентування своєї наукової роботи. У залежності від галузі знань, кожним науковцем обираються різні стратегії. Навіщо науковцю журнали? Це джерело перевіреної і рецензованої наукової інформації про сучасний стан і тенденції розвитку науки. Це можливість оцінити власні шанси на фінансування. Журнал – обов'язковий кар'єрний елемент, немає певної кількості публікацій у певних виданнях, немає кандидатської чи докторської дисертації, професорського звання. Якщо за даною тематикою є велика кількість статей, це означає, що ця тема затребувана у світі. Цитування – міра цікавості до даної роботи. Чим більше цитувань, тим більше вона цікава науковій спільноті. У різних галузях знань традиційні цитування різні. У історика не буде стільки цитувань, скільки матиме фізик, адже порівнювати треба подібне з подібним. Останнім часом з'являється величезна кількість хижацьких в лапках видань, які ведуть надто агресивну політику по відношенню до науковців, надсилають листи із запрошеннями друкуватися саме у цих виданнях, маніпулюють певною інформацією. Багато науковців стають жертвами цих видань. Тож, за словами Ірини Тиханкової, у компанії Clarivate Analytics – є ресурси, які дозволяють полегшити процес пошуку необхідного вам наукового видання, визначитися, що треба читати і де друкуватися. А відтак, можна стверджувати, що геть усі учасники семінару, доктори і кандидати наук, професори і доценти, аспіранти і магістранти запозичили чимало корисного, що дозволить їм сміливіше як входити до наукового простору, так і існувати у ньому, якомога яскравіше позиціонувати свою творчу особистість.
Третій за ліком фестиваль «Актуальні питання фізико-математичної освіти» у рамках концепції нової української школи відбувся на базі фізико-математичного факультету Сумського педагогічного університету. За 4 дні осінніх канікул рівень своєї професійної підготовки помітно покращили ледь не 330 практичних вчителів інформатики, математики і фізики загальноосвітніх шкіл обласного центру і районів Сумщини. Працювали з ними кращі викладачі з профільних дисциплін фізико-математичного факультету, які врахували численні побажання, висловлені під час попереднього опитування. Слід додати, що фестиваль відбувся завдяки спільним зусиллям фахівців СумДПУ імені Макаренка, інформаційно-методичного центру управління освіти і науки Сумської міської ради і обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Завітали до Сумського педагогічного університету усі ті, хто за власним бажанням прагнув долучитися до сучасних технологій викладання точних наук, сучасних досягнень фізики, нанотехнології, квантової фізики, новітніх програм з інформатики, тих завдань, які зустрінуться під час ЗНО. Математикам, зокрема, розтлумачували рівняння з параметрами, які не вивчаються в університетах, а зараз включені до шкільної програми. На відміну від інших пропозицій щодо підвищення кваліфікації, послуги викладачів СумДПУ безкоштовні, заняття тривали по 3 пари щодня. До речі, у новому законодавстві про освіту для вчителів передбачена неминуча сертифікація, яка торкнеться кожного, і подбати про рівень своєї кваліфікації, набравши потрібні 150 годин конференцій, семінарів, майстер-класів тощо, буде аж ніяк не зайвим. Тож 18-годинне жовтневе стажування в Сумському педагогічному для кожного учасника фестивалю «Актуальні питання фізико-математичної освіти» у рамках концепції нової української школи стало вельми корисним і вкрай необхідним. Оскільки найближчим часом для всіх вчителів, зокрема і вчителів фізики, математики, інформатики, може стати актуальним питання сертифікації, то ті заходи, які проводять в рамках методичного семінару на фізико-математичному факультеті нашого державного педагогічного університету, є досить корисними і цікавими для всіх вчителів вказаних категорій. Тому ми висловлюємо щиру подяку і керівництву, і викладачам фізико-математичного факультету за постійну співпрацю. І бажаємо, щоб ця співпраця продовжувалась і надалі. Кафедра медико-біологічних основ, фізичної культури і інформаційно-методичний центр управління освіти і науки Сумської міської ради спільними зусиллями провели семінар-практикум «Надання допомоги пораненим в умовах бойових дій». Проведення цього семінару для вчителів предмету «Захист вітчизни» загальноосвітніх шкіл обласного центру обумовив вихід нової навчальної програми, яка передбачає формування професійної компетентності вчителів з розділу «Домедична допомога». Важливість цього заходу відзначили ректор університету професор Юрій Ляной, директор навчально-наукового інституту фізичної культури доцент Михайло Ляной і заступник Сумського міського військового комісара начальник відділення комплектування майор Юрій Сердюк. На початку роботи певний теоретичний базис для вчителів від Ганни Заїкіної, кандидата психологічних наук, доцента кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, яку очолює доктор медичних наук професор Ірина Калиниченко. Звернув на себе увагу вік більшості учасників семінару. Люди за 50, якщо із досвідом бойових дій, то у кращому випадку завершального етапу афганської війни, а відтак рівень їхніх знань потребує значного оновлення. Саме для них майстер-клас з надання домедичної допомоги провів випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету, нині позаштатний військовий інструктор Служби безпеки України. Зі зрозумілих причин обличчя цього чоловіка бачать лише його бойові побратими і вороги крізь оптику своїх гвинтівок. Продемонстрував він 3 рівні домедичної допомоги військовим, найпершу і найскладнішу під ворожим вогнем, допомогу у тактичних умовах і допомогу у безпечній, так званій зеленій зоні, зоні допомоги під час евакуації. Все, що робив інструктор, це комплекс дій згідно алгоритму МАЧ. Зупинка кровотечі, що загрожує життю, забезпечення нормального дихання, закриття відкритих ран грудної клітини, повний огляд пораненого, зупинка кровотечі, діагностика шоку,
а також попередження гіпотермії. На завершення семінару відбувся турнір «Платинові 10 хвилин» з надання першочергової домедичної допомоги постраждалим в умовах сучасних бойових дій. Кожна команда вчителів одержала ситуаційне завдання, у якому наведений перелік травм та симптомів ураження організму певного умовного бійця. На визначення алгоритму дій 3, максимум 5 хвилин, адже навколо триває запеклий бій, обрання необхідного інвентаря і, власне, практичні дії з надання першої медичної допомоги і особливостей транспортування пораненого, які і оцінювали компетентні і вельми прискіпливі члени журі. Звичайно, були певні зауваження, однак рівень і теоретичних знань, і практичних навичок учасників семінару був оцінений фахівцями доволі високо. Отже, поінформований і тренований – значить озброєний. Концерт за участі магістрантів Навчально-наукового інституту культури та мистецтв педагогічного університету відбувся в Сумській дитячій музичній школі номер 3. Твори Верді, Доніцетті, Гріга, Макдоуела, Майбороди, Бородіна, Хачатуряна, Чайковського виконали студенти-іноземці Ван Боюань, Го Цзинь, Джан Лянхун, Джу Пен, Ю Цзянпін з Китайської Народної Республіки, а також Матеа Репсель з Сербії. Своєю виконавською майстерністю вони захопили слухачів, довівши, що музика – універсальна мова, що єднає представників різних націй і культур, долаючи усі кордони. Дирекція школи висловила щиру подяку концертмейстерам Тетяні Ігнатовській, Олені Седіковій і Олексії Желудкову, а також викладачам Валентині Макаровій, Тетяні Ластовецькій, Олександру Руденку і Лідії Тарапаті-Більченко за організацію і проведення лекцій концерту «Діалог культур». Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Традиційний напівмарафон відбувся 28 жовтня у Запоріжжі, і серед переможців і призерів цих змагань є студенти і випускники Сумського педагогічного університету. Студент Інституту фізкультури Віталій Івах святкував перемогу у віковій групі чоловіків до 23 років, подолавши 21 кілометр 97,5 метрів за 1 годину 11 хвилин рівно, і це шостий результат серед усіх представників сильної статі. Випускник цього ж навчального закладу, охтерчанин Євген Глива, замкнув чільну десятку серед чоловіків, година 14:21, показавши третій результат серед тих, кому за 30, але ще немає 40 років. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!